Кабаєв, праворуч Кочергін, йому йде передача. Кочергін пробиває, забиває. Кочергін збільшує перевагу до двох забитих м'ячів. Лідер луганської команди, попри те, що він не був активним, не був дуже активним, напевно, так варто сказати. Просимо Валентин Кожакаров подивитися ВАР. Цікаво, що саме він там побачив. Ми ще раз дивимося. Ось цей, напевно, епізод, де зачепили Джурасика чи ні. Але після нього достатньо спокійно розібралися футболісти луганської команди. Те, що Джурасик невчасно впав, це 100%. Але це взяття воріт варто відзначити. Слава Кочергіна. Слава.